Ігорю, тому що дійсно це правда. Ігор активний учасник Майдану, і ми там були, і дуже добре пам'ятаю його, на відміну від багатьох нинішніх членів уряду, які до Майдану не мають жодного відношення. Хотів би сказати, що, Ігоре, ну от дивись, ну давай подивіться правді в очі. Ти людина з Майдану, але цей уряд, який зараз є, він зараз тримається на голосах опозиційного блоку, відродження, волі народу і, скажімо так, тіньових схем і тіньових домовленостей, фактично, які не проголосували за відставку цього уряду. Ти усвідомлюєш, що це вже не уряд демократичної коаліції, що це уряд тіньової коаліції, консервації корупції. І такими людьми, як ти, виставляючи тебе от на ток-шоу, чому на ток-шоу не прийшов сьогодні там Аваков, Яценюк? Чому не прийшли так звані технократи, які все провалили, які повністю обнулились, а тепер вони розказують, що вони суперреформатори? Посилають тебе, щоб ти це все прикривав. І от тобі не здається, що тебе використовують?